11 кілометрів браконьєрських сіток. І це лише протягом доби. Їх витягли з моря у прибережній смузі в районі села Степанівка активісти громадської організації «Екокорп» та інспектори Приазовського національного парку. Також вони виявили спеціальні пристрої для вилову креветки – ятори. Як повідомляють учасники рейду, збитки від такого вилову лише креветки складають вже близько 25 тисяч гривень.